Рада, Роговцева, Володимир Горянський, Олексій Богданович, Остап Ступка. І це далеко не повний перелік вітчизняних зірок, які зіграють у новому українському фільмі «Фентезі. Казки Старого Мельника». Триває завершальний етап зйомок, локація просто на Лисій горі. Прокастичка має вийти вже після Нового року. Наш Володимир Варфоломєєв побував на зйомках. Внимание! І три, два, один, начали! Повітрулі, писиголовці, розбійники, козаки, добро і зло. У казці Старого Мельника чаклунство поєднується з реальністю навіть на знімальному майданчику. Місцем для зйомок обрали овіяну легендами Лису гору. Натомість знімальна група в один голос запевняє, ніякої чудосії в роботі не було. Навпаки, погода на боці акторів та й в колективі атмосфера склалася дружня. Гримери всі дуже добрі, і ми завжди знаходимо з ними спільний язик, і тому дуже класно виходить наносити все. Нам дуже подобається, тому що завжди виходить як-то от в образі, завжди в образі, і зуби. Так, дуже круто. Зуби – це фішка просто. Ці тендітні дівчата зіграють зловісних повітруль. Це лісні чудовища. Так, лісні чудовища. Чи не найбільше зло у фільмі? Виконуватимуть багато акробатичних трюків. Загалом акторський склад стрічки зірковий. Ада Роговцева, Остап Ступка, Володимир Горянський, Олексій Богданович – це лише частина тих українських акторів, які грають у фільмі. Я граю княгиню, бабусю, матір таку. Особлення добра. Це казка на Україні за довгі роки якось вперше. Це дуже цікаво. Взагалі казка, я б мріяла зніматися в казках або в Штати зіграти. І ніяк не вдавалося. Вона знята серйозно, з великою підготовкою, з хорошою командою людей, професійних людей, які, на щастя, в нашому кіно існують. Чесно кажучи, я думав, що це вже пропало, виявляється, нічого не пропало. У нас все є, у нас є прекрасні каскадери, прекрасні оператори, прекрасні освітлювачі, піротехніки. Все це є, і вони дуже якісно роблять свою роботу. В основі казки Старого Мельника – боротьба головних героїв Христини та Миколи з силами зла. Команда проекту в ігровій формі намагається донести дітям прості моральні цінності. Допомога тим, хто у біді, співчуття, відданість дружбі та любов до сім'ї. Та ця історія буде цікава і дорослій аудиторії. Режисер називає картину першим українським фентезі. Щоб зробити стрічку видовищною, задіють новітні технології – комп'ютерну графіку. В таком формате я раньше не делал ничего, но детское кино снимал раньше. Просто здесь намного больше спецэффектов и трюков. И вообще сама история написана на безумно красивом украинском языке. То есть в него действительно смогут влюбиться. Звичайно, режисер та й вся знімальна група сподіваються на касовий успіх фільму. На його створення витратили 18 мільйонів гривень. Нині завершальний етап зйомок. Попереду монтаж. Щоб зацікавити молодшу аудиторію, школярам влаштували екскурсію на кіномайданчик. Діти від побаченого у захваті. Тут задіяно багато персонажів, якби, і все дуже цікаво. Нам також показали трюки, каскадер показав. Це дуже-дуже цікаво, тому що ти бачиш не на екрані, а тут ти бачиш зовсім інше. Чекати на українську казку фентезі лишилось недовго. В кінотеатрах вона може з'явитись вже після Нового року. Володимир Варфоломєєв, Максим Позивайло, Факти, ICTV.